Всім привіт! Вітаємо вас, дорогі друзі! Вітаємо вас тим, що нова пара ведучих починає ще один тиждень ранкового шоу «Світанок». Це другий тиждень цього року, 2021-го, який, ми сподіваємось, буде кращий, ніж 2020-й, но, як мінімум, це бажання ми хотіли, замовляли, коли зустрічали Новий рік. Хочеться розповісти вам, що мене звати Женя Варєнніков, тільки що була плашечка, а зі мною нова ведуча нашого шоу, звати її Інна Галецька, замінила вона на цьому посту Антоніну Печерську, яка пішла у вільне плавання. Женечка, не сумуй, маю надію, що я буду хорошою тобі колегою, партнеркою, і в нас все буде з тобою добре. Ось так. Так, Антоніну ти мені точно не заміниш, як мінімум у деяких речах, але будемо сподіватися, що тут буде не менш весело з тобою. Так, будемо на це надіятися, звичайно, буду підтримувати тобі дружнє плече і жартувати, точніше сміятися з усіх твоїх жартів. Добре, дякую. Дякую. Лопата. Так, ну що ж, дорогі друзі, сьогодні 25 січня, і про що ми сьогодні будемо говорити, ви просто зараз дізнаєтесь з анонсу. Сьогодні у програмі зайва вага і зміна в раціонах харчування. І як карантин вплинув на зіркових особистостей. Літній олімпіаді бути, не дивлячись на пандемію. Чого очікувати фанатам спорту цього року в Японії? Весільний сезон 2021 року. Коли краще святкувати весілля, а в які дні щастю не бувати? Поради спеціалістів. Про це та інше далі у світанку. Ну що ж, друзі, зрозуміли, про що будемо говорити. Доброго ранку усім, хто прокинувся, увімкнули свої телеканали. Ми розпочинаємо, тому мощуйтеся зручніше і нашорошуйте свої вушка. Хочу вам розповісти про цікавинку, яка відбулася зовсім нещодавно, адже ми знаємо, що січень добігає такого помаленьку до кінця, і з ним, звичайно, закінчуються різдвяні свята. Але хочеться наостанок пригадати колядку, щоб вона зазвучала в нас сьогодні. А все чому? Тому що з грудня триває аматорський конкурс, який має назву «Колядуй Закарпаття». Серед учасників, до речі, лідирує двохрічна Анна Панькова з Вінницької області, що не може не тішити, яка, до речі, виконала саме роль «Нова радість стала». Варіант її виконання найбільше сподобався користувачам інтернету за умовами конкурсу, чия колядка набере найбільше лайків у Фейсбук, то і переможець. Переможцю, хто отримає саме перше місце, організатори дають нормальну таку суму – 10 тисяч гривень. Друге та третє місце займає, які дітки займуть, теж отримують нагороду у 7 та 5 тисяч гривень. І ще також буде приз у них – це подорож десь до якогось певного відпочинку. Хочу сказати, що на аматорський конкурс саме співочих таких талантів, саме щедрівок, колядок, надіслали майже 2 тисячі колядок. Ще з самого початку акції географічна така акція так розійшлася не лише Закарпаттям, а взагалі всіма регіонами України. І лідирує на сьогодні конкурс двохрічна Анна Панькова з Вінниччини. Її, до речі, колядка набрала більше 89 тисяч вподобань. Ого, 89 тисяч вподобань. Зрозумій, що це насправді дуже прикольно. Я хочу, щоб ви почули, як колядує ця дівчинка, і не забудьте її підтримати, якщо ви маєте таку можливість. Історія, яка не бувала, над велике постоять, на увесь світ засіяла. Ось так, класно. Ну, друзі, поки хтось на карантин, так, під час карантину відпочивав, вилежав боки. Я схоже співаю, в нас однаковий слух з цією дівчинкою. Поки хтось відлежував боки, то дівчатка, так, юні дівчатка, взагалі молодь, активно долучалась до таких класних конкурсів. Тому вінничани, голосуйте за зіроньку. Нагадаю, ще раз конкурс «Колядуй з Закарпаття». Віддавайте за неї свій голос і нехай ця дівчинка перемагає, адже її колядка просто незвичайно красива. Так, давайте зробимо 100 тисяч. Да? Так, чому зробимо 100 тисяч лайків. Ну що ж, в мене також хороша новина. Я хочу розповісти, що ви знаєте, що сьогодні саме закінчився оце ось карантинні обмеження, які, скажімо так, локдаун. Так, карантинні обмеження не скінчились. Ось, але локдаун закінчився. З чим вас вітаю? Можемо вже сьогодні ходити в кафе, в ресторани. Ось, але, звісно, все одно дотримуватись правил безпеки. Ось, невідомо, чи через карантин, невідомо, через що, але...
але в мене буде така новина, яка, в принципі, навіть торкається майже кожної родини. Отже, у сім'ї Бородуліних з Крижополя народилася двійня дівчаток. Адель та Аніта. І що ж тут такого дивного? Ну, народилась двійня, то не народилась, але тепер у сім'ї 15 дітей! 15 дітей, дорогі друзі, це просто неймовірно. Скільки карантинів потрібно просидіти вдома для того, щоб у вас було аж 15 дітей? Батько сімейства Віталій Бородулін, він взагалі-то приватний підприємець, він ще трошечки посміхається на цій фотографії. Це насправді слухає. А його дружина Олена доглядає дітей. Ну що там 15 дітей доглядіти? То це й та. Просто все. Але просто, скоріше за все, їй допомагають старші діти, тому що найстарша дочка Бородуліних Лія, вона навчається на третьому курсі у Вінницькому педагогічному коледжі. І через тиждень їй виповниться аж 18 років. А 16-річний син Віталій у профтехнічного училища в селі Заболотне. Крім того, в родині аж семеро школярів, а інші діти, це виходить ще семеро плюс двоє, дев'ять, шестеро. Шестеро дітей ще дошкільного віку. Ви уявляєте, друзі, 15-ро? Скільки у мами помічників, ти уяви собі, як вона бідно готує дітей на всіх. Я не знаю, скільки це потрібно каструлів, щоб реально ось цих 15 діток і чоловіка нагодувати. Я не знаю. Як мама, приготувати напевне, на 15 дітей? Знаєш, не на роботі, а завжди в декреті. Дуже дуже таке сильне навантаження на соціальну сферу нашої країни. Ось, постійно потрібно виплачувати кредитні, декретні гроші. А так, дорогі друзі, я не знаю, чесно. Ну, напевно, що не знаю. Ну, я дійсно не розумію. Я не розумію, чого так. Ні, я не так скажу, Женечка. Якщо насправді ця сім'я любить діток, тому чому б і ні? Якщо у них буває 15, нехай їм допомагають всі і вони справляються з усім цим, розумієш? Тобто це класно. Всі хай в цьому не допомагають, ось, хай вони вдвох справляються, ось, але, напевно, ми будемо ще слідкувати за цією родиною для того, щоб дізнатися взагалі, що там, як там далі. Можливо, знаєш, ми вже будемо такі десь старшого віку, будемо вже вести ранкову щось, то через 15 років будемо говорити, що у сім'ї Бородуріних народилась 47-ма дитина. Ось, і про це наступна інформація. Да, це просто неймовірно. Це якось... Да, 15 дітей. Ну, дивно. Добре. Не дивно, це круто, як кажуть. Хорошо. Хай буде круто для тебе. Так, ну що ж, дорогі друзі, давайте перенесемося ми вже з нашої студії на вулиці нашого міста, тому що саме там побували наші колеги, і вони вирішили запитати у вінничан. Ну, думаю, що у всіх такі більшість проблем таких, але ж зараз сидимо вдома, хтось взагалі не ходить на роботу через локдаун, ось, і стається в когось проблеми зі здоров'ям психічним, про це ми також сьогодні поговоримо, а в когось проблеми зі здоров'ям, тобто з набором ваги. І от ми вирішили спитати у вінничан на вулиці, просто перестріти, не просто вибирати, да, в яких видно, що вага збільшилось під час карантину кризи. Ось, а вирішили спитати вінничан, чи набрали ви зайві КГ під час карантину і під час зимових свят, і як ви будете з ними боротися? У мене не появилось зайвих кілограмів. Я правильно питаюся. Мені нельзя того, то я себе ограничиваю, звісно. Ну, а так, конечно, бы появилось, если бы я не ограничивала. Я очень люблю сладкое, я сама шеф-повар пеку. Но сейчас я не ем, потому что я поняла, что если я сяду, то будет завал. Конечно, надо немножко себя ограничивать на карантине. Кушать кашки, йогурты пить, кефирчик чавкать. Вот такой надо кушать. Сейчас правильное питание, сейчас можно хорошо себя вести себя хорошо, себя чувствовать, кто правильно питается. Конечно, у кого деньги есть. Так, набрала. А якщо не секрет, скільки? Плюс 2 за всі свята. Як будете з ними боротися? Їжа сама собою зміниться, тому що вже не буде святкових страв, а звичайна повсякденна їжа, а також спорт. Зазвичай вони з'являються під час карантину, під час новорічних свят, але потрібно більш гуляти, ходити ніжками.
прогулюватися, і я думаю, що вони будуть зникати. У мене не з'явилися, наоборот. Я була 83, а стала 75. Класно. Да. От іменно вот за це время. Набрав, так, і от в спортзал записався, зараз скидаю. Бажаєте ще включити якийсь хардіонер, так? Так, да. Хотілося б і до дієтолога записатися, але от не можу поки що знайти, ніхто не працює. Я не важилася, не знаю ваги, на жаль. Але я думаю по об'ємам, що не набрала, я так сподіваюся. Вдома займаюся різними там справами. Раніше ходила на плавання, але шкода, зараз не можу з карантином. Але я думаю, що після карантину все-таки поновлю заняття. Чесно, не набрав, у мене така робота, що я тільки скидую ці кілограми. Підкажіть секрет, дівчата всі, напевно, теж хочуть скидати кілограми. На велосипеді по 10 часов покататися на вулиці кожен день і скинуть. Що ж, ви зрозуміли, що не тільки ви так могли набрати зайві кілограми, а взагалі кожен, хто гарно сідав до столу з родичами, так дивився телевізор, теж могли набрати. Тому не соромтеся, друзі, оцих своїх зайвих кілограмів. Головне перенавчитися, як то кажуть, і надавати перевагу більш здоровому харчуванні і не забувати про активно займатися спортом. Мені здається, це такі дві запоруки успіху, за допомогою яких ви зможете досягти своїх поставлених цілей. Рухаємося далі. Взагалі розкажу тобі невеличку секрет, але як за мною можна буде слідкувати зараз цього дня, адже з сьогоднішнього дня, з понеділка, я перестав взагалі їсти м'ясо. Зовсім? Угу. Зовсім. Абсолютно. А причина яка? Ну, я подивився кілька відео в інтернеті, і дуже багато людей говорять про те, що вони просто стали себе краще почувати. І я вирішив зробити собі такий марафон, так, десь на 3 тижні хоча б, і спробувати перевірити, чи дійсно я стану себе краще почувати. Тобто їсти взагалі виключно рослинну їжу. Ну, я думаю, що від сирів я ще не відмовлюсь, бо треба якось плавно виходити. Ось, не стану повністю веганом, буду просто вегетаріанцем, який не їсть м'ясо, але я вірю в те, що дійсно покращиться мій стан і моє здоров'я. Ну, слухай, ну це класно. Давайте привітаємо Женю. Привітаємо Женю. Ми тебе вітаємо, ти молодець. Коли 3 тижні пройде, я дійсно 3 тижні протримаюсь. Будеш ділитися з нами своїми думками. І знаєш, головне, коли приходиш на день народження до когось, я маю надію, що вже коли закінчився такий карантин, так, обмеження більш жорсткі, ти підеш на день народження чи, можливо, на весілля, і ти будеш сидіти дивитися на м'ясо і казати: ні, я не буду їсти його, ні, це не для мене, ні, заберіть його, щоб вони навіть не пахло. Ну так, ну нічого, є ж багато замінників, є риба, ось є величезна кількість вітамінів, всіх мінералів, все зберігається і в рослинній їжі. А про це ми колись ще поговоримо, ось, а давай тепер розкажи щось нам цікаве. Розкажу, звичайно, вам цікаво, хочу перейти до краси 90-60-90. Якщо у вас збереглася ще фігура під час новорічних свят, ви не набрали зайві кілограми і впевнено себе почуваєте, чому б і ні? Давайте спробуйте себе на конкурсі «Міс Вінниця 2021», адже вінничанок запрошують взяти участь у кастингу. Наразі вже розпочався прийом заявок від охочих. І, звичайно, ви можете позмагатися за звання найкрасивішої дівчини міста. Ще додам, що до участі у кастингу запрошують дівчаток від 16 до 26 років. Важлива умова – не бути заміжними та не мати дітей. Переможниця отримає не лише звання найкрасивішої, так, а ще забере діадему, а окрім цього подарунки від спонсорів. Призовий фонд конкурсу має 150 тисяч гривень. Тому, дівчатка, якщо ви нас зараз дивитеся, майте собі на увазі, що можна взяти в такому конкурсі участь і, звичайно, не знаю, взяти, відвоювати якийсь собі титул. І ще трішечки додам, що, як повідомляють на фейсбук-сторінці міського палацу «Зоря», про те, що кастинг конкурсу «Міс Вінниця 21» відбудеться 28 січня о 18 годині. На учасник чекає останній етап – це вихід в купальнику, і в результаті якого і визначать саме 16 претенденток на «Міс Краса Вінниці 2021». Угу. Я, до речі, мені здається, що не було «Міс Вінниця» в 2020 році, так, тому що в нас почався карантин. Так здається, що не було цього конкурсу. Однак, хочеться розповісти, що десь декілька років тому, коли я прочув про це проголошення цього конкурсу, я заміряв себе. Ось, я не знаю, чи зараз так, але я був 88, 66, 88.
Тобто майже ідеальні пропорції в мене були. Мені трошки було підкачати бедра, трошки прибрати живіт, і все, в мене було б 90-60-90. Я майже тепер був розумію, би готовий до місяця. Чому він відмовився від м'яса? От, завжди є піднаботна, як кажуть, Женя. Да, йду на міс Вінниці, що ж зробити? Ні, да. Ну, 150 тисяч гривень, знаєш, на дорозі не валяється так. Ось вирішив я. Купиш собі паричок? Попросиш у Антоніни декілька красивих суконь, я бачила в неї в інстаграмі є, і там все. Дають, там же ж надають одяг. Одяг же ж надають, все від спонсорів абсолютно, купальники надають, вихід в купальниках в мене який буде, о, ти уявляєш, феєричний просто, неймовірний, ось мені здається, що там я зможу про себе заявити. Це, звичайно, жарти, не реагуйте сильно, критично, Женя у нас любить пожартувати, друзі, а реально, можливо, ви бачите, що ваша внучка або ваша донечка підходить під такі критерії, то підштовхніть трішечки своїх діток, адже це гарний конкурс, який дає є, не знаю, багато переваг у житті. Тобто це не боятися людей, так, на сцені, зокрема. Тому мені здається, що варто спробувати і бажаю усім успіху. Так, дійсно, бо буває таке, що хтось хоче, в нього так не виходить, не наважується, а потім десь в 30 рочків наважується, як Антоніна Печевська. І молодець! Ось, і в 30 рочків йде на конкурс краси і також здобуває там призові місця. Ось, ну що ж, спробувати варто, якщо ви навіть не впевнені в собі, це лише відбір, і ви можете дійсно себе спробувати. Ну, в цьому, ну, чому б і ні? Нічого би не бути на конкурсі. Тим більше, багато хто вважає, знаєте, що там, ой, там туди йдуть дівчата, які нерозумні, але насправді це зовсім не так. Йдуть і дуже розумні дівчата, йдуть і інтелектуально, і ментально розвинені. Тобто це просто конкурс краси, ось в якому потрібно буде проявити абсолютно всі свої таланти. Тим більше будуть журі, які будуть оцінювати більше зовнішність, будуть журі, які будуть оцінювати і більше розумові здібності. І душевні такі настрої. Це теж от дуже важливо. Коли сидів на конкурсах краси, там в університеті, там що конкурсі ти краси. Увагу? Я звертав саме на якості, от ментальні, наскільки розвинена дівчина, ось наскільки вона розумна. Тому що ну гарних величезна кількість, багато навіть людей в нас, просто українці такі. Кожен красивий по своєму, правильно? Але ось який розвиток людини, що вона може сказати, крім того, що вона може лише показати себе і заворожити першим поглядом, то ось це я оцінюю набагато більше. Ну що ж, друзі, так чи інакше ви можете стати зірками, якщо не в конкурсі краси, то в будь-яких інших видах діяльності. А ось саме з зірками і спілкується Марія Левченко. Марія Левченко, так, наша колега, яка постійно дивиться в телескоп, а зірки її через цей телескоп нашептують, а що взагалі потрібно робити сьогодні, що не потрібно робити, які справи, до яких справ братись, а що взагалі, до якого, на що не потрібно взагалі дивитись, тому що це вас сьогодні не вдасться. От зараз про цей астропрогноз ми і дізнаємось в наступній рубриці. В день сріблястого місяця моє найкраще вітання продовжується. Надзвичайно гарна, сприятлива доба, інформативна доба. Це доба кола друзів. Ми сьогодні можемо проводити ревізію нашого робочого місця. Вже ми так довго були відсутні, були на карантині. Сьогодні також можна навчатись чомусь новому, адже день ідеальний для навчання. І народжуються в цю добу ідеальні учні. Можна розірвати зв'язки з людьми, які нам не симпатичні. Зате зустрінемо справжніх друзів і з ними посидимо сьогодні ввечері в колі друзів. Адже назва сьогодні доби – коло друзів. Також сьогодні, якщо нам чомусь не повезе, ми повинні звернутися до Всевишнього з проханням по допомогу. Наш оберіг на сьогодні – це рубін, який до цього часу використовують в сучасній медицині. Місяць продовжує свій рух по знаку близняток. Коли місяць рухається по цьому знаку, у нас дуже вразливі плечі, наші руки, наші легені. Отож, потребує організм свіжого повітря. Так що сьогодні дуже добре погуляти по нашому зимовому парку, подихати свіжим повітрям. Сьогодні 25 січня, Тетянин день. Це дочка римського проконсула.
яку стратили в 226 році за те, що вона не змогла повернутися і не хотіла до попередньої віри. В 1755 році великий друг Ломоносова, граф Іван Шувало, відкрив знаменитий університет на Ленінських горах, і відкриття це зробив день народження своєї матері Тетяни Радіонівни. Так що з того часу це день студентів. І щоб студентам везло навчання, сьогодні вони повинні піти до храму, поставити свічечку перед Тетяною Римлянкою, ну і попрохати її допомогти їм в навчанні. І після цього лише святкувати і веселитись. Цей день ми згадуємо про день народження Висоцького, нашого президента Володимира Зеленського, Тіни Кароль. Ну і також сьогодні день пам'яті Едмунда Галлея. Англійський астроном, який теоретично передбачив появу комети. І коли вона в 1682 році з'явилась, її назвали його іменем. Сама знаменита комета. В 1910 році її хвіст займав півнеба. А знову ми її зможемо побачити лише в 2061 році, коли будемо відмічати 100 років з дня польоту першої людини в космос. Ну, а нам усіх наших добрих справах нехай посприяє розташування небесних світил. Нехай зірки сьогодні сприяють вам у всіх ваших справах, а ми далі продовжимо. Хочу вам розповісти, що до нас сьогодні завітає цікавий гість, його звати Олександр Бабаєв. Він у нас майстер спорту зі стрибків у воду, призер чемпіонатів по бодібілдингу та тренер з 36-річним стажем. Чому ми його запросили? Тому що сьогодні, 1924 року, у французькому альпійському містечку Шамоні відбулися перші Олімпійські зимові ігри, в яких взяли участь 18 країн світу. Тому ось у нас сьогодні така цікава тема. Поспілкуємося про спорт, як саме боротися зі стресом за допомогою спорту, як краще обрати вид. Дивіться і будете дізнаватися. Так, добре, дійсно, нагадаю, що сьогодні ще й день Тетяни, про це говорила Марія Левченко, тому всіх Тетян також зі святом. Подаруємо вам такого спортсмена. Коли розповімо, скільки йому років і що він може робити в цьому віці, ви повірите, що свого чоловіка потрібно швиденько відправляти у спортзал. Ну, про це трошечки пізніше. А зараз поговоримо про те, що карантин, всіх змінився, скажімо так, конституція тіла. Да? Більшість з нас по набирали, хтось навіть не хоче ставати на ваги. Через це викинув їх для того, щоб точно бути впевненим, що це не розчарує це ставання на ваги. Так от, так само цей карантин, так само локдауни, так само закриття оце вдома, в приміщенні, в чотирьох стінах, повпливало і на відомих особистостей. Зараз ми поговоримо про те, хто скільки як набрав саме з відомих людей. Наприклад, гравець «Динамо» Денис Попов розповів, що на карантині, пов'язаний з пандемією коронавірусу, він не займався абсолютно фізичною підготовкою, не займався абсолютно спортом і тому набрав дійсно зайву вагу. Коли він скине, абсолютно невідомо, але точно збірна України стала, «Динамо» трошки Київ стала трошки важчою і стала трошечки, скажімо так, менш динамічною, так? Американська модель і ведуча Тайра Бенкс, вона погладшила аж на 15 кілограмів. Отак вона виглядала до того, як її сфотографували папараці. Ось, адже вранці 46-річна актриса зараз виглядає ось так. З'їдає бублик з вершковим сиром, смажений бекон і різні чіпси. Про це вона розповіла після того, як її почали ловити папараці на вулицях міста. Вона пообіцяла пізніше скинути зайві кілограми, але точно не зараз, тому що зараз, не зрозуміло, роботи у всіх телезірок і акторів дійсно поменшало. Рейчел Остович, це американська спортсменка зі змішаних єдиноборств, вона поскаржила, що за час карантину набрала близько 6 кілограм ваги. Написала про це у своєму інстаграм. Однак фанати спортсменки почали її підбадьорювати і казати, що це вона не набрала, це вона стала просто більш соковитішою.
Ого, це гарний комплімент, мені здається. Тому, друзі, якщо у вас справді ваша дівчина, чи подруга, чи сестричка так трішки набрала, то ви скажіть, що вона просто стала соковитіша. Просто стала. Мені так здається, і є. Зразу на душі стане приємніше. Так, українська співачка Джамала, що нещодавно стала матір'ю, вдруге вона зізнала, що набрала зайву вагу. Джамала розповіла, що вона важила завжди 59 кілограм, а зараз її вага збільшилась на 10 кілограм. І вона збирається з нею боротись. Ось так, друзі. Тому не сумуйте, хто справді трішки піднабрав. Головне, як я вже казала, просто спорт. Стали соковитішими. Так, просто спорт і здорове харчування, і ви повернетеся до своїх нормальних форм, які вам подобаються. Далі трішки хочу розповісти теж, продовжити тему, як то кажуть, про спорт. Багато було суперечок стосовно Олімпійських ігор, літніх Олімпійських ігор 2020 року, чи їх переносити, чи їх взагалі заборонити, чи взагалі відмінити. Але все ж є інформація про те, що Олімпіада 2021 все ж відбудеться у Токіо, її більше не переноситимуть. Прем'єр-міністр Японії і глава Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах домовилися, що перенесена на 2021 рік Олімпіада в Токіо відбудеться у визначений час попри пандемію. Взагалі нічого не страшно їм, да? Ні, вони готуються. Насправді вони готуються досить серйозно. Кажуть, що задіяна повна база співробітників, які розробляють саме схему, як будуть приїздити так спортсмени. Щоб не пересікалися вони, да? Ні, щоб насправді, я не будуть знаю. Бігати по біговим доріжкам в радіусі 1.5 метри. Знаєш, якщо один попереду біжить, то ближче, ніж на 1.5 метри, його не можна наздоганяти, тому що можна підхопити коронавірус. Тобто вони будуть так бігти, так? Ну, не знаю, але, кажуть, попри все, буде Олімпіада і будуть намагатися створити якісь такі певні умови, щоб реально спортсмени між собою не дуже контактували і були подалі один від одного, ну, звичайно, трішки убезпечили себе від захворюваності, так? Тобто будуть на це намагатися. Хочу розповісти, що саме Олімпіада у Токіо, вона якась, як то кажуть, зачарована, тому що вона мала відбуватися ще у 1940 році, але, на жаль, там сталася війна, і у них забрали це право і передали Гельсінкам. Тому Токіо зараз просто неймовірно хоче все ж відвоювати це право, тому що, ну, тобто, місто старалося, витрачала на це кошти якісь певні, і вони вкрай хочуть її провести. Тобто не було ще в Токіо ніколи? Ні, ще саме літнього не було. І вони говорять про те, що навіть назва, так, Олімпіади 2020 все ж збережеться. Кажуть, це тому, що ось з приводу фінансів вони все ж її залишать такою ж. Могли б називати її 1940 Олімпіаду, що забрали вже. Так, і кажуть, що, як я вже повторюся, так, що ось вони будуть розробляти дуже цікаві якісь спроби для того, аби реально спортсмени не наразились на небезпеку. Ну і кажуть, що відбудеться Олімпіада 28 липня і триватиме вона до 8 серпня. Є навіть інформація стосовно паралімпійських ігор. Вони будуть відбуватися з 24 серпня по 5 вересня. А наразі тривають перемовини між країнами, тобто пропонують відвідати. І як вже кожен із спортсменів в різних країнах буде реагувати на це, ну, будемо стежити за цією ситуацією і обов'язково вам розповімо. Ну як вони будуть? Хтось, можливо, відмовиться, розумієш? Хтось, можливо, скаже. Ті, хто набрали лишню вагу, так? Ті, хто точно після карантину почуває себе зовсім не спортивно. Ну, як мінімум, можна буде хоч на Олімпіаді побігати, так? А, не знаю, дійсно, спортсменам також важко слідкувати за собою. Якщо звичайним людям вони сидять вдома і просто спортсменів вже постійно спортивні дієти і все інше, і дійсно набагато важче, так? Набагато важче. Мені здається, що так. Потрібно, знаєш, коли в колективі, мені здається, легше працювати. Ти розумієш, що там скільки в футболі чоловіків? Скільки грає в футбол чоловіків? Ну, 11 проти 11. От, так. Ти розумієш, коли у вас 11, ви бігаєте всі разом, це нормально. А коли ти один вдома бігати, ну, та ні, та потім, та завтра, та післязавтра. І ось цей момент все ж таки реагує на людей, розумієш? І вони психологія толпи, да? Один 11 бігає, то і я з ними побігаю, да. А так, коли один, дійсно, там сидиш собі вдома, то ніхто ж там не бігає в тебе. Полежу трішки. Да, думаєш. Так от, ну що ж, дорогі друзі, дуже гарні новини. Не знаю, чи хтось з наших телеглядачів зможе відвідати Олімпіаду в Токіо, бо Японія і так дуже дорога країна. А ще й туди, ще й під час Олімпіади поїхати, я не знаю, як взагалі. Ну, як то кажуть, Японія не резинова, да? Ось, ну, подивимося, як воно буде. Сподіваємося, що все ж таки Олімпійські ігри відбудуться. Гарна новина була від моєї колеги Інни Галецької.
Ковальської. Нагадую, що у нас нова ведуча сьогодні. Якщо ви тільки що увімкнули наше ранкове шоу «Світанок», да, вона не по заміні працює, як в школі, знаєте, вона якби, сподіваємось, надовго. А зараз в нас є Ньюсрум, в якому незмінно працюють величезна кількість журналістів, і вони підготували для нас блок новин. Українською, будь ласка. Допоки сфера послуг була на локдауні, в Україні набули чинності нові норми закону про мову. Відтепер у ресторанах, кав'ярнях, магазинах та аптеках гостя потрібно зустрічати українською. Втім, закон жодним чином не забороняє перейти на мову клієнта, пояснюють юристи. Звичайно, що ви можете перейти на спілкування тією мовою, якою спілкується ваш контрагент. І ніякої відповідальності за це не може бути. Думки вінничан з цього приводу відрізняються. Одні хочуть, щоб до них звертались виключно державною, іншим важлива якість обслуговування. Лише за українську мову в сферах обслуговування, оскільки я неодноразово зіштовхуюся саме в місті Вінниця з тим, що я заходжу в заклад, і до мене російською, там перепитують, не розуміють мою українську. Ну, я, звісно, навіть, не такий, що там піду якісь там заяву писати, мені якось дивно, але все одно це якось неприємний такий осад воно лишало. В кожної людини своя мова, хай говорить тою мовою, якій комфортно говорити. Звичайно, українська мова, ми живемо в Україні, тільки українська мова, ну я за це моя думка. Порушникам закону загрожує від 5 до 7 тисяч гривень штрафу. Втім, каратимуть не одразу. Спершу попереджатимуть. Штрафи можуть бути застосовані, починаючи від 16 липня 2022 року. Тому сьогодні у нас немає ані можливостей, ані, в принципі, і бажання штрафувати громадян України, які ще недостатньо володіють українською мовою. У Вінницькому національному технічному університеті готуватимуть офіцерів запасу за спеціальністю бойове застосування безпілотників. Такі фахівці сьогодні вкрай потрібні, адже за безпілотниками майбутнє. Вибиратимуть майбутніх офіцерів вкрай прискіпливо. Крім звичайного відбору, який складається з здачі іспиту з навчальної військової підготовки, психологічних тестів і фізичної підготовки, в університеті існує програма, яка визначає фізіологічні здібності абітурієнта до керування безпілотним літальним апаратом. Університет вже придбав безпілотний авіаційний комплекс разом з пультом управління та трьома літальними апаратами. Відточуватимуть свою майстерність майбутні оператори дронів у спеціально обладнаному класі авіастимуляторів. Навички, які вони при цьому здобудуть, безцінні. Адже нині військові протистояння перемістились в небо, кажуть військові. А безпілотні літаки з озброєнням на борту здатні долати тисячі кілометрів. Ми це бачимо, що останні події конфлікту військового між Азербайджаном та Арменією в Нагорному Карабасі. Використовувати квадрокоптери можна і в мирному житті. До прикладу, з їх допомогою у Вінниці виявляють паліїв сміття. Можна спостерігати за різною дорожньою обстановкою. Також можна поставити на них спеціальні тепловізійні камери, і ми будемо бачити, де є витоки тепла, але набагато ефективніше, так як з меншої відстані. Також можна відслідковувати незаконні сміттєзвалища. Замовлення на нову спеціальність університет отримав від командування повітряних сил Збройних сил України. Тож Вінниця стала третім містом в Україні, де готуватимуть таких спеціалістів. Дякуємо нашим колегам, яких також непроста робота під і в час, і в негоду, і в зараз, коли все вже все розтануло, вони все одно на вулицях все одно працюють для того, аби доставити найгарячіші новини. І зараз ми поговоримо про дуже незвичні, про оригінальні речі, адже міняється абсолютно все у світі. Вчора я подивився фільм, до речі, про також ми зараз фільми про вегетаріанців дивлюся. Ось подивився фільм
про те, що пандемія також вплинула на раціон харчування багатьох людей, адже люди почали набагато більше цікавитися саме рослинними видами їжі, напевно, через те також, що поглачали під час карантинних обмежень. Ну, також і це вплинуло локдауни, і саме оце ось коронакриза, вона міняє світ і вплинула саме на моду. Моду, звичайно, ще більше вплинуло те, що люди, знаєш, не могли заробити тих коштів, які зазвичай заробляли. І я тобі так хочу сказати, що м'ясо воно не дешеве, на нього, за нього теж потрібно заплатити. Тому, можливо, комусь це не так стало і по кишені, і люди вже думають шукати в цьому плюси. Тобто відмовився, і наче гарно себе почуваєш, і здоровіше виглядаєш. Такий собі, як то кажуть, ну, на кошелечок, так, на ваший гаманець зменшилося трішки витрат. Так, дійсно, насправді, як я взагалі, як я передивився фільмів, да, про харчування. Вже закриємо цю тему, да, зараз, тому що ми половину початок програми говорили саме про харчування, про те, як люди набрали на карантині. До речі, вітаємо вас тим, що він нарешті локдаун закінчився сьогодні. Ось і можна відвідувати улюблені заклади. То щось хотів розповісти. А, ладно, все, потім розкажу. Так от, я забувся. Добре, поговоримо про моду. На моду також попливала коронакриза, і японський бренд, відомий японський бренд, любить створювати оригінальні речі на певний сезон. Наприклад, компанія, яку ми не можемо так називати, але ми зараз подивимось, нещодавно випустила сумочку для ковуна, а на зиму 2021 року дизайнери вирішили представити, а чому б і ні, футляр для сніговика. Ось так дивно міняється мода. Я знаю, для чого це футляр для сніговика. Тобто, друзі, вже на позначці так підростає саме температура. І ми розуміємо про те, що сніг, він вже, як то кажуть, не буде лежати на дворі. Тому ви купуєте такий футляр і напихаєте туди собі снігу, і от десь як, з якогось зимового вечора. Да, ти знаєш, як відбувається, що така ось колись у нас була така приказка, що в тебе взимку сніга не допросишся. Ось. Так реально зараз така ситуація, взимку снігу не допросишся. То ти вже так не нагнітає, зима нас трішки все ж порадувала сніжком, тому в принципі... Один тиждень. Так от, хочеться розповісти, що саме цей футляр, який ми тільки що бачили, можна ще раз переглянути, він виконаний у вигляді сумки-переноски, зробленої вручну з водостійкої шкіри. Всередині вона обшита тканиною з поліефірного волокна, завдяки чому сумка виконує функцію термосу, підтримуючи необхідну температуру. Для більшої безпеки сніговика, про це обов'язково треба було подумати компанії, у комплект входить спеціальний лоток, завдяки якому сніжну скульптуру можна діставати і класти в сумку, не завдаючи їй ніяких ушкоджень. Ти уявляєш? Тобто, в чому прикол взагалі ідея компанії? Що ви берете, значить, у всіх сніговики розтаяли, а ви ще можете кілька днів його тримати в цій сумці, переносити з одного місця на інше. Можна в одному місці зліпити, покласти в сумку і перенести в інше місце. Просто, ну, чому це іграшка для дітей? Чому б і ні? Так от, крім того, лоток допомагає закріпити сніговика всередині, аби він не зіпсував форму, тобто він в унікальній формі, цей лоток. А ще всередині сумки є маленьке кишеня для моркви. Здається, цей товар створений дійсно для тих, хто не хоче відпускати зиму. Ось, ну що ж, дорогі друзі, що хочеться розповісти. Неймовірно, дуже незвичні речі творяться в нашому світі, і якщо ви думаєте, що все закінчилось, то мені здається, ну саме оці ось дивні речі, які відбуваються саме з модою, саме з харчуванням, з кухнею, з гастрономією, з абсолютно зі всім, вони, мені здається, тільки починаються. Ще будуть поштовхи, ще буде до того, аби світ мінявся, мінялося абсолютно повністю наше життя. Ось, але одне остається незмінним. Ми взимку дуже-дуже любимо все ж таки подорожувати і любимо, ну, якщо не кататись на лижах, то хоча б відвідувати такі ось Карпати, віддивитись на схили. Але все ж таки, якщо так сталося, що ви поїхали на якийсь гірськолижний курорт і отримали там травму, далеко від дому, в невідомій місцевості, але на території того чи іншого закладу, що ж робити? Про це нам зараз розповість адвокат Андрій Олійник.
Доброго дня, дорогі вінничани. Сьогодні ми з вами розглянемо таке питання, як інколи трапляється так, що ми припаркували своє авто біля під'їзду, однак, виходячи пізніше або наступного дня, ми помічаємо, що хтось, але наніс йому пошкодження. Що в такому випадку робити? Для початку я рекомендував вас оглянути, чи інші сусідні транспортні засоби не мають так само ознак механічного пошкодження. Можливо, хтось з ваших сусідів по необережності все ж таки здійснив певні механічні пошкодження транспортного засобу. І в даному випадку справу можна врегулювати мирним шляхом. В іншому випадку, для того, щоб отримати певні відшкодування від страхової компанії, нам потрібно викликати працівників поліції для того, щоб зафіксувати, що в даному випадку фактично, але склалося ДТП. І вже працівники поліції будуть здійснювати ті заходи, щоб віднайти вашого порушника. Можливо, це якісь камери спостереження, можливо, інші свідки, які можуть засвідчити той факт, що в той час доби, в той час дня, але було здійснено пошкодження саме вашого автомобіля. Якщо у нас є страхування у вигляді каску, то в будь-якому випадку страхова компанія буде здійснювати відшкодування тих механічних пошкоджень, які отримав ваш автомобіль. Однак, якщо у нас навіть є страхування у вигляді ОСАГО, це відповідальність від третіх осіб, так само потрібно здійснювати всі заходи для того, щоб повідомити вашу страхову компанію, і ви будете отримувати відшкодування, навіть незважаючи на те, що винну особу не можна було знайти. Тому все ж таки, якщо ваш транспортний засіб отримав механічні пошкодження, фактично у вас в дворі, а не на проїжджій частині, все одно потрібно проводити певні дії для того, щоб отримати свої матеріальні відшкодування. Дякуємо Андрію Олійнику. Все абсолютно правильно розповіли. Підтверджую, так воно дійсно і має бути. Все, згоден, лайк. Будьте обережні, коли ви відвідуєте так певні подорожі, майте при собі аптечку і завжди краще нехай ці подорожі супроводжуються вас лише позитивом і гарними враженнями. Да, нехай будемо... проблеми і негоди не роблять вам в здоров'ї погоди. Так, 100%. Хай вам щастить. Це ще не прощання, а навпаки тільки початок. Адже хочеться розповісти, що сьогодні ми говорили і про зайву вагу, тому що все ж таки так сталося карантин, у нас на карантині. Сьогодні ми будемо ще багато говорити про спорт, адже саме сьогодні відбулись 1942-му, якщо в якомусь не році відбулись перші Олімпійські ігри, і ми вирішили це все поєднати, запросивши гостя, який якраз займається харчуванням, який якраз займається тренерством. Це майстер спорту зі стрибків у воду, призер чемпіонатів з бодібілдингу і тренер з 36-річним стажем Олександр Бабаєв. Він до нас завітає вже незабаром, тому обов'язково зачекайте, бо ми розкажемо вам секрет, скільки років цьому чоловіку, якого ви бачили тільки що на фото. А ще як обрати для себе потрібний спорт, адже багато хто приходить, до прикладу, на тренування і йде незадоволений, тому що не підходить йому саме ось цей вид спорту. Тому, друзі, дочекайтеся, обов'язково подивіться і тоді зрозумійте, над чим вам варто попрацювати, який спорт може вам бути до душі. Так. Ой, супер круто. Про це ми поговоримо трошечки пізніше. Зараз дуже-дуже чекаю від тебе, як ти поговориш щось хороше. Щось цікаве, друзі. Розкажи щось цікаве. Так, говоримо про те, як схуднути сьогодні багато. Можливо, вам це трішки принадоїло, але все ж ми ділимося найцікавішими лайфхаками, які знайшли в інтернеті, а ще досвідом. Мені здається, що люди, які більше ходять ніжками, ніж користуються транспортом, вони виглядають більш пружними, підкачаними та не так на них, як то кажуть, впливає карантин. І економлять на проїзді. Так, тобто, це, мені здається, велика перевага. Жень, скажи, будь ласка, скільки ти ходиш в день? Тобто, на телефоні вже ж є оці крокоміри, і кожен із вас може побачити свою кількість нахожених кроків. Я зараз не можу подивитися, не взяв з собою телефон, але я не просто приблизно, я знаю, тому що колись нас на якийсь ефір ми робили ці скани, скільки ми ходимо за один день, і близько 10 тисяч кроків, я пам'ятаю, що я находив. Молодець, але ти знаєш, що це насправді мало. Потрібно це ходити... Це з дивана до холодильника. Я просто 10 тисяч раз сходив. Потрібно ходити, кажуть, 15. Десь 15, 12-15. Залежно для кожної людини це по-різному, але все ж потрібно збільшувати трішки ось самі ці цифри. Я зізнаюся, що коли я нахожу вже 10 тисяч кроків, насправді це дуже складно для мене, для дівчини.
дівчини. Да? Ну, не знаю, як для чоловіка це теж може бути складно. В принципі, це для кожного, в кожного своє відчуття. Але все ж, якби здавалося, так, ви просто ходите, але кілограми втрачаються. Так от, хочу вам розповісти, що чоловік вирішив схуднути і пройшов задля цього навколо землі. Уявіть собі, які там дієти, так? Тобто, ні, він каже, що... По воді він також ішов? Ні, ну по воді це не той, йшов. Який по воді ходить? Він наматував круги, розумієш, ходив десь кругами, але просто таку відстань находив, як майже наша вся земля. А, все, просто багато находив, так, все зрозуміло. Так, дуже багато находив. Це йому, до речі, як його звати, так, цього чоловіка? Він, його звати Вінод Баджадж, він із Ірландії. Розпочав він ходити в 2016 році, тому що набрав трішки зайву вагу і вирішив з цим боротися. Все дуже просто. Тоді він почав ходити пішки, і за 4 роки, друзі, находив таку відстань, що дорівнює екваторі саме землі, так, нашій кулі. За перший рік ірландець худ на 20 кілограмів, за перший рік, не включаючи в раціон дієту чи ще щось, бо за день проходив близько, от на хвилиночку, 50 кілометрів. Ти знаєш, що таке 50 кілометрів? В день да, ходив 50 кілометрів. Так, це з Вінниці в Калинівку і назад. Ну, уяви собі, ну він просто молодець. Я не знаю, правда, де він брав скільки сили для того, щоб находити 50 кілометрів. Це в день. Можна з Вінниці пройти Немирів і за Немирів аж зайти. Тобто просто одна така відстань. Тобто, назад вже ні, назад вже наступний день потрібно буде вже. Не розповідає саме, не ділиться він, куди він ходив, тобто які міста він відвідував, чи він реально тупцювався на місці. Та почекай, а як це може бути? Виходить, якщо в людини 5 кілометрів за годину швидкість, при просто коли він ходить, то виходить, так, що він 10 годин в день ходив? Уяви собі, так? Що це в нього за робота така була? Він просто хотів схуднути. Люди, які хочуть схуднути. А, він вони... вже йому 70 років. Так, да, він вже на пенсії, йому 70-річний, можна. 70-річний, так. Все, зрозуміло тоді. Тоді ясно, бо не ясно, де він так працював. Щоб... що так далеко ходив. Хочу ще додати, що він, от саме так звати чоловіка, подав заявку в Книгу рекордів Гіннеса і може стати першою у світі людиною, яка пройшла відстань еквівалентну довжині саме окружності землі. Он молодець, ну що тут сказати, захотів та й зробив. Усім би такої наснаги, терпіння і витривалості. Бажаю усім вінничанам, що ось захотіли схуднути, захотіли пройти якийсь певний відрізок, так, я не знаю, там, дороги, і зробили. Усім вам натхнення, починайте з понеділка, кажуть, що важкий день в понеділок. Це все брехня. Це застаріли якісь терміни і думки. Долайте їх, долайте і створюйте свої якісь правила. От все. Так, саме, знаєте, ми завжди так відкладаємо, що почну з понеділка, все, понеділок, починайте. Ну, хтось так думає, ну вже з наступного, але можна спробувати хоч зараз. Да, насправді дуже просто почати, ми психологічно завжди там щось готуємося, але головне почати фізично. Да? Якщо ми починаємо, просто візьмемо зараз і відіжимемось 3 рази, повірте, що відразу ви вже зробите це і 20, і 3 підходи, просто треба почати. Про це зараз я розповідаю, да, як такий, ти ж мені спортсмен, але не я зараз буду вам допомагати займатися ранковою гімнастикою, а саме спеціаліст, тренер фітнес-клубу «Атом» Марія Гройсман, вона зараз з вами і проведе вже професійну ранкову зарядку. Привіт! Мене звати Марія і з вами фітнес-клуб «Атом». Хотіла нагадати сьогодні, що жалість до себе – це надзвичайно погане відчуття. Набагато краще бути творцем і створювати той результат, якого ти хочеш. Сьогодні наша мета – це гарні стрункі ноги та сідниці. Тому ми продовжуємо виконувати комплекс вправ. Спочатку ми зробимо розігрів, підйом правої ноги угору. Вдих та видих. Ліва. Вдих, видих. Розігріваємо, готуємо наші суглоби. Пам'ятаємо про те, що ми вам показуємо короткі відео з вправами, які ви обов'язково удосконалюєте та збільшуєте по часу. Збільшуйте кількість разів у підході та кількість підходів. 4, 3, 2 та 1. Чудово! Далі виконуємо класичний випад, тримаючи руки на поясі. Права нога. Гарний вдих та видих. Пам'ятай, що ти повинна через п'ятку штовхнути себе назад угору. При цьому постійно дихати. Ще. Крок. І видих. Супер. Ми продовжуємо рухатись у такому ритмі на одній хвилі. Це спортивна хвиля. 4. 3. 2. І останній.
Молодці. Далі виконуємо випад у бік. Додаємо руки. Гарний вдих, крок вперед, видих, повернулися. Вдих, видих. Чудово. 4, 3, 2 і останній. Молодці, вже досить гарно виходить, але ми будемо об'єднувати. Третє коло ми поєднуємо. Правий крок ногою вперед та в сторону. А далі те саме повторюємо на ліву ніжку. Права в центр. Крок і випад правою. Ліва в центр. Крок і крок лівою в бік. Молодці, ще. Для того, щоб зафіксувати результат, ще один раз. Лівий. Повільний рух на місці. Відновлюємо наше дихання. Крокуємо. 4, 3, 2. Права нога вгору, розтяжка. Зміна положення. Молодці. Руки в замок і вгору. Молодці. Пам'ятай, що саме ти створюєш свій результат. Дбай про себе та роби себе з кожним днем все краще та краще. Гарний приклад тільки що показала Марія Гройсман. Маю надію, що ви трішечки долучилися, або хоча б глянули, як це правильно робиться, для того, щоб в потрібний, в корисний час для вас, коли вам буде зручно, повторити те, що показувала нам Марія. Всім доброго раночку, прокидайтеся, якщо ви щойно до нас приєдналися. Світанок розпочався і ділиться найцікавішим, що відбулося у світі, в місті і, звичайно, області. Так, і в Україні. І в Україні. І в Україні. Так, абсолютно все розповідаємо, ми намагаємося якомога більше інформації цікавою, позитивною вкласти в годину 45 хвилин. І ви зараз знаходитесь на правильному телеканалі. Ну що ж, дорогі друзі, хочеться розповісти про бокс. Трошки поговоримо зі спорту на спорт. Перестрибнули. Адже британський боксер Джо Джойс у передчутті поєдинку з українцем Олександром Усиком. Хоча сторони поки що не домовились про бій, однак Джойс вже переконує, що виграє в Усика. 35-річний Джойс, який досі не мав взагалі поразок на профіринзі, розповів, що бачить попередній бій Олександра проти Дерека Чісори. Як відомо, що Усик виграв у Чісори одноголосним рішенням суддів, але Джойс заявив, що він більш габаритний боксер, аніж Чісора. Джо вищий та має більший розмах рук, однак Чісора важчий. Ось таке ось порівняння вирішив зробити Джо Джойс. Я більший за Чісору, сказав він, цитую, мій зріст 197 сантиметрів, у мене більш швидкі ноги. Я думаю, що цей бій буде кращий. У мене є потрібні інструменти, щоб зробити свою роботу. Я вважаю, що зупиню Усика. Усик, я йду за тобою, заявив Джойс. Джо Джойс. Це просто неймовірна заява, про яку ми хочемо зараз, яку ми розповіли. Сподіваюся, що Усик вже її почув і вже починає готуватись. Активно, що він активно не набрав лишню вагу під час коронавірусу, а вже готовий і надалі захищати, захищати нашу честь нашої країни і, на професійному спортивному ринзі. Так. Ти, до речі, бачив бій з Чісорою? В найкращі такий моменти переглянув. Найкращі моменти. Да. Він теж такий був дуже активний в плані ось Фейсбук сторінці, де теж писав, що я, Усик, за тобою йду, я тебе переможу, до речі, так само, як і зараз говорить Джо Джойс, але я маю надію, що все-таки наш українець, так, наш козак здобуде ще одну перемогу і переконає весь світ, що українці це не тільки, я не знаю, там красиві люди, а ще й це сильна нація, яка йде тільки вперед. Ну, так і є, здає. У нас багато дуже спортсменів. Шкода, звісно, що якось генофонд портиться, що багато спортсменів забирають в інші країни після того, як вони починають досягати успіху. Ось, але все ж таки багато хто залишається. Це дійсно справжні спортсмени, справжні українці і патріоти, які залишаються тут, в Україні, для того, аби і тренувати, і досягати успіху, і дійсно бути відомими.
своїми особистостями. Відомими, да. І першими, і доказувати ще раз, що ми сильна нація. Да, дуже сильна нація, і про це нам розповість також гість, який вже незабаром до нас завітає після новин. Це буде майстер спорту зі стрибків у воду, призер чемпіонатів по бодібілдингу, а також тренер з 36-річним стажем Олександр Бабаєв. Чому ми його запросили? Я вже не раз говорив, однак, якщо ви тільки що приєднались до нас, розкажу, що, по-перше, ми сьогодні говоримо багато про спорт, про гарний вигляд, тому що під час карантинних оцих ось заходів ми точно з вами набрали вагу. Ну, а по-друге, через те, що саме сьогодні вперше, але багато років тому, відбулись перші зимні Олімпійські ігри. Тому спорт, дієта, харчування, як обрати спорт, як себе налаштувати, взагалі, ми про це сьогодні поговоримо саме з нашим гостем. Але вже за декілька хвилин, дорогі друзі, адже ми зараз з вами не перервемося, а маємо бути біля екранів, адже нам потрібно обов'язково знати, а що поки ми спали, відбулось у місті Вінниці, що відбулось у нашій області, навіть і в Україні. Але все ж таки більше про Вінницю і про область. Про це краще знають журналісти телеканалу «Віта». Пожвавлення туризму та зміцнення європейської ідентичності регіону. Такі перспективи для Вінниччини відкриває приєднання до міжнародного туристичного маршруту «Шлях Святого Якова». Територією області паломники мандруватимуть 2 тижні і здолають 360 кілометрів. Маршрут поєднає Вінницю з Кам'янцем-Подільським. Тож невеличкі громади зможуть розвивати як бюджетний кулінарно-готельний бізнес, так і зелений туризм. Десь нам здавати хату, десь здавати кімнати і так само готувати їсти. Це теж важливо, бо людина не може з собою. Це не палаточна подорож. Створення Каміно Подоліку є розвиток внутрішнього туризму. Ми передбачали, що це буде ще в минулому році, в березні місяці, що внутрішній туризм буде дуже актуальним. Паломницький маршрут об'єднав європейські країни. Вінничан на приєднання до нього надихнули побратими з Литви. Мені іскренне радує робота, проделана нашими друзями із Вінниці по розробці концепції дорог Святого Якова. Я вже думаю, що як тільки дозволить обстоятельства, захочу сам лично пройти цю дорогу в Україні. Персоналу районки не варто хвилюватись через заміну власника закладу. У цьому запевняє директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Задорожна. Єдине, що зміниться – документація закладу. А ще комуналку лікарні оплачуватимуть із бюджету Вінницької громади. При зміні власника змінюються деякі установчі документи, які не стосуються медичного колектива, лікарів, медичних сестер, санітарочок. Сьогодні йде здорова конкуренція, оскільки кожен із закладів буде боротися за свого пацієнта. І сьогодні закладу байдуже, на якій території він проживає. Заклад зацікавлений в найбільшій кількості пацієнтів, які би прийшли до нього. І це престиж закладу, по-перше. А по-друге, це і пул коштів, які вони отримують від держави за кожного пацієнта, якого вони пролікують. Кожен з українців сьогодні має право сам обирати і медзаклад, і лікаря. Сергій Берналь з Луки Мелешківської цим скористався. Стався ще рік тому. Обслуговуватись в амбулаторії на старому місці його родині зручніше, аніж в районці. Нас частіше відсилали в другі лікарні. Здавати аналізи, навіть доходило, що ми в частних клініках здавали аналізи. А потім самі аналізами треба вертатися, тобто, не дуже взагалі зручно. На старому місці, допустимо, зразу здали аналізи, пішли до лікаря. До одного з найвищих рівнів якості медичних послуг у Вінниці йшли впродовж останніх 5 років, каже директор міського департаменту. Тому певен, після передачі районки у Вінницьку мережу медзакладів зміни відчують і пацієнти, і її персонал. Для пацієнтів це буде тільки рух в кращий бік, тому що вінницькі вимоги до медичної допомоги будуть поширені на всі заклади, які є у сфері управління Вінницької міської ради. Для пацієнтів це буде тільки плюс. Для медичного персоналу я також не бачу якихось острахів чи пересторог стосовно того, що вони можуть потрапити в сферу повноважень Вінницької міської ради. Ну, згадаємо муніципальні надбавки, згадаємо те, що в 2020 році за ініціативи міського голови депутати виділили більше 173 мільйонів гривень
з міського бюджету, який пішов на модернізацію ковідних лікарень, на забезпечення, на захист медичних працівників, як то засоби захисту, де засоби, на медикаменти, на обладнання, на перевезення. Обговорювати майбутнє лікарні, аби розкласти все по полицях, медики і керівництво міста зберуться вже наступного тижня. А ще під час першої розмови заступниця міського голови Галина Якубович від імені мера запевнила лікарів районки – ніяких реорганізацій, а тим більше звільнення персоналу, не буде. Ну що ж, дорогі друзі, вітаємо вас знову в студії. Як ви бачите, нас вже не двоє, нас вже втрьох, адже до нас доєднався Олександр Бабаєв. Це майстер спорту зі стрибків у воду, призер чемпіонатів по бодібілдингу і тренер з 36-річним стажем. Вітаємо вас, Олександре. Чого вас покликали? По-перше, бо нам потрібен захист. Тому що, знаєте, зараз у багатьох людей після цих ось карантинів, після цих обмежень величезна кількість різних проблем. Хтось в когось там трапляються депресивні стани. Хтось набирає вагу, так. Хтось скидає спорт, тому що вже якби ти вже виходиш я з знаю, форми. Мені обращається дуже багато людей, особливо по депресії. Ага, от розкажіть, да, перше про це, що ось реально, чи може спорт допомогти в тому, щоб налагодити ось саме порядок в голові? Во-первых, це вже давно доказано, що фізична нагрузка, грамотна, я скажу, которая дается тренерам, а не просто физическая нагрузка, ты приходишь, там злость какую-то срываешь, обычно депрессия, это неправильно. То есть правильная физическая нагрузка, программа, которая разработана тренером, у нас выделяются гормоны при физической нагрузке. Это гормон дофамин, который обеспечивает нам радость, хорошее настроение, и он выделяется при правильной физической нагрузке. Вот это мы обеспечиваем. Ну, для этого нужен, конечно, я вам скажу, что тренер. Сами люди, которые приходят снимать депрессию, если уже есть какой-то опыт, то да. А если человек, например, приходит, он какой-то злой, там, срывает на себе нагрузку неправильную, то это еще хуже получается. Потому тут нужен как бы направление, руководитель, чтобы это было, ну, все правильно. Так, тобто, є навіть програми такі, що от людина приходить і каже, що я реально погано себе психологічно почуваю. Да, є да, прям да, програма, для, щоб розробити, щоб людина плавно виходила з цього стану, є да? Психологічна реабілітація. Ну, я в цьому направленні дуже компетентен. Я преподаю біохімію спортивну і дуже в цьому хорошо розумію. Можу будь-кому посоветувати. А розкажіть, чим саме займаються люди, які хочуть зняти стрес? Так, тобто, над чим вони більше працюють? Якісь, можливо, навантаження, вправи? Легенькі нагрузочки, вплоть до того, щоб просто можна побігати і поприсідати. Любые упражнения, ну, это дается программка, например, full body на все тело. Проходишь просто, и ты выходишь просто в прекрасном настроении, а если человек еще получает от этого удовольствие, то есть у нас вырабатываются гормоны, он хочет прийти еще раз. Если есть еще какие-то изменения, то это вообще чудесно. Человек меняется, что-то, кто-то там бросает курить, кто-то смотрит, да, действительно, я плохо кушаю и подтягивается, то это очень помогает людям. Вот это выводит из депрессии, 200% гарантию дают. Круто, хорошо. Як правильно підібрати програму, що робити людині, яка хоче просто от набрала ваги під час карантину? От стала більше, не подобаюсь собі, а не подобаюсь, і вже після цього депресія починається. Ну, то от що робити? Програма на перших порах ні при чому. Тут потрібно правильне питання. От є, у мене, наприклад, всі підопічні тренера, яких там я обучаю, у мене всі знають програму питання. Именно правильную, не диеты никакие, то есть, ну, я против диет. То есть у нас есть направление правильного, сбалансированного питания. Вот это самое, то есть не нужно себя в чем-то ущемлять, ограничивать, просто нужно правильно это все подвести. Мы советуем, как это делать, заставить мы не можем, но совет любой даем правильный. Кто слушается, у меня вот
ну, скажем, таких сотни подопечных, которые могут сказать, что действительно им 100% помогает то, что я советую. А вот у меня как раз питання, бо я с сегодняшнего дня вирішив просто наїсти, якийсь час спробувати наїсти м'ясо. Чи можна підібрати правильну систему харчування, ну, не там спортивно, не для того, щоб на подіум виходити в бодібілдингу, а щоб підібрати спортивне харчування, щоб тобі вистачало калорій, вистачало цього, просто не використовуючи м'ясо? Можна, но я не вижу смысла в этом, чтобы выключать какие-то продукты и, ну, исключать их из рациона. Ну, а если людина просто, ну, просто мясо, ну, если вы не хотите, то, конечно, все можно подобрать. Угу. Например, там... чем можно заменить это, чтобы был в организме? Заменить ничем нельзя мясо, так. Но те аминокислоты, которые есть в мясе, это три аминокислоты незаменимых, которые нужно потреблять с пищей, они есть только в животном белке, это яйцо, мясо и рыба, вот, то рыба и яйцо можно заменить. Вот вам альтернатива. То есть подобрать столько количества, качества продукта, что она хотя бы заменила эти аминокислоты, без которых человек не развивается. У нас очень большое заблуждение в этом. Ну и неправильно, во-первых, у нас нет культуры питания мяса. То есть у нас человек, если берет шашлык, он весь шампур кушает, а не два кусочка. Вот в этом только задача. А так ничего нет страшного, если вы кусочек мяса будете правильно кушать. Ага, тобто не проблема в тому, що ти їсиш, а проблема в тому, скільки ти їсиш. Да, скільки і як. І як. І качество, і то воно жареное, или на грилі сделано. Это все имеет очень большое значение. Дивіться, у нас є рубрика, яка має назву «Публічна камера». Ми запитали вінничан, чи поправилися вони після різдвяних свят. І 15 чоловік так відповіло нам на це, тобто 10 чоловік, які реально мають плюс на вагах. Скажіть, будь ласка, як їм зараз переналаштуватися? Адже, знаєте, перше, що їм приходить в думку, це, до прикладу, якась певна дієта. І от вони себе обмежують певний час, а потім розуміють, що ні-ні-ні, ну, я повертаюся. Ну, це я от проти цього. То есть нужно, во-первых, пойти действительно не обязательно в спортзал, потому что все, вот, надо в спортзал. Можно пойти на спортивную площадку, можно выйти, если там нет снега, на велосипед, можно на прогулки пешие выйти. Во-первых, нужно немножко терять калории. Те, что мы засиделись, меньше выходили, меньше двигаться, то есть у нас нужна пока физическая активность. Без этого, ну, это нам дано природой, и мы не можем это убрать никак. Первое – начать физически активно что-то делать. В зал – это самое оптимальное, где вам и подскажут правильно. В любой зал приходите, грамотные тренера всегда подскажут, что делать, а не с первого дня там что-то. А потом уже подключиться к питанию, а не взять сразу что-то, убрать, ограничивать. Мозг при этом, опять же, входит в депрессивное состояние, потому что мне этого нельзя и так далее, потому… Я против этого, а начать вот что-то двигаться в правильном направлении – это самое необходимое. Если нет возможности пойти в зал, можно выйти хотя бы на пешие прогулки, пешком. Так что вот это самое первое, ничего, да, ничего не требует, никаких затрат. Ну, желание. Без желания, конечно, себя, если ты себя с палкой гонишь куда-то заниматься, это нет. Во-первых, нужно попасть в нужное место, где тебе, ну, будет комфортно и с кем ты найдешь общий язык, потому что не каждый человек может найти общий язык с тренером. Ну, со мной все могут, хотя я строгий. Да. Единственное, я очень много требую за питание. Розумію. А скажіть, а от якщо прийшов вже в зал, от у мене така яка проблема, розкажу чесно, я завжди після новорічних свят йду в зал, там просто тягати железо, да, з тренером, але мені вистачає на 3-4 місяці, потім літо починається, ти вже там закидаєш, думаєш, все, вже там вже відпочинок там і так далі. Як правильно підібрати такий собі вид спорту, таке якесь заняття, або як правильно налаштуватися, щоб вже от воно сподобалось і от, так би мовити, назавжди. Да. Да. Ну, в зале, скажем так, направлений есть много, да. Во-первых, вы должны найти человека, который вас мотивирует. К вам неправильный есть подход. Так. Если с вами будет правильно общаться, говорить правду вам,
що от ви, ані говорять, о, от все, ти вже пішов, накачався, нормально тобі, а ти ходиш, думаєш, у мене нічого нет. Ну, нужно говорить правду, общаться з чоловіком, мотивирует, для чого ти це делаєш, все нужно объяснять. У нас очень мало объяснений, і, ну, некоторые по своей воле, скажем так, некомпетентности, не знают, как это делать. И вот я, например, в своем клубе создал уже школу тренеров, где обучаю этому. Ну, то есть у нас сейчас очень много тренеров, которые трехдневные курсы проходят, имеют корочку, но ничего не знают. Во-первых, нужно немножко и психологом быть, и в этом направлении очень понимать, то есть в направлении тела. И не больше к спорту склонять, чем больше к здоровью надо склонять. Потому что у меня все спортсмены высокого класса, скажем так, мастера спорта международного класса, то есть люди это знают, что это такое, ни одной травмы не получили никогда. То есть это запредельные нагрузки без травматизма. Угу. От в цьому направленні ми працюємо. Да, бо ми знаємо, що професійний спорт – це взагалі травматичний так, вид. Що, да. Так що вам треба знайти мотиватора, хорошого тренера, поставити йому задачу, і він вам зробить, то ли це буде гімнастичне більше, то ли це буде більше розтяжка, вам подобається. Угу. Немножко теж на літо, немножко подтянуть тело, не надо вот это накачиваться и обещать вам какие-то там горы, что давай, и ты Вы красиво выглядеть гимнастически и владеть своим телом. Хорошо. Хорошо. А які от взагалі перші помилки, коли от людина приходить в зал? Это скорость. Это быстро что-то сделать. Что-то быстро. Вот мне надо за неделю, потому что я уезжаю на море. Вот, да, как раньше было. Сейчас уже меньше таких людей. Если женщина приходит и говорит, мне быстро надо подтянуться, она 100% куда-то едет. Это всегда. Ошибка в том, что люди очень спешат. Не бывает такого в этих видах. Это очень кропотливая работа на протяжении месяцев, а то каких-то лет. Если это касается еще по направлению какой-то травмы и здоровья, то вообще спешить не надо. Люди приходят быстро-быстро, им надо все, вот я хочу подтягиваться 20 раз. Ну, не бывает такого, надо подготовительная работа, надо размин. Ну, много очень нюансов, ошибка в том, что люди очень быстро хотят что-то сделать. Вот это. И, соответственно, берут неадекватные веса, травмируются, потом быстро не получилось, разочарование, і йде ще обратно щось іще. Так, зрозуміло. Так, а підкажіть, ще... будь ласка. Ти кажи, так, підкажіть, будь ласка, можливо, найпопулярніший так вид спорту. Тобто, розуміємо, ганталі, так є ще інші. Як підібрати для чоловіка, як підібрати для жінки? Щось таке найпопулярніше, щоб їх не тільки зацікавило, щоб от так, як ви кажете, і схуднути, і підкачатися, а ще ось бути першим, можливо, я не знаю. Ну, во-первых, где-то выйти на первые ступени, это нужно соревновательное направление. То есть в чем-то выходить на какие-то соревнования. Там некоторые женщины ко мне приходят, чтобы выйти именно на соревнования, не обязательно победить, но выйти на сцену. Вот. Только в этом пути. Другие уже чисто есть даже такие женщины, которых захотели вот именно по как вопрос, таскать железо. Маленькие, но поднимают столько, и вот заинтересовало их, и при этом она такая, такие женственные, что ну, вам надо просто посмотреть. А скільки людей зараз? От яка тенденція от цього року? Це дуже незвичний рік, 2020, я по ньому. Yeah. І дуже незвичний. У всіх дуже змінилось там світосприйняття, змінився світ. І от як люди стали більше ходити в зал? Або чи менше? Більше жінок стало, чи більше чоловіків стало, чи може більше дітей стало? Як змінився у нас? То, что мужчины и женщины стали больше уже приходить и больше обращать внимание именно за своим здоровьем, но больше всего начали приводить детей. Вот это меня вот в году я там поразило. Прямо у нас приходят
папа, мама, ребенок. Папа, мама, такого никогда не было. Ну, на моей практике я очень давно работаю. Я один из первых тренеров в зале. И самый первый зал я когда-то сделал в Виннице. Ну, не было такого. Сейчас прямо вот берут детей и приходят. Это просто великолепно. Наскільки це взагалі активно? Тобто ви кажете, що потрібен мотиватор. Так? Наскільки ця сім'я може довго ходити, займатися і отримувати результати? Наскільки ти їм предоставляєш результат? Якщо чоловік бачить результат, він далі буде ходити. А якщо він ходить, смотрить, що нічого не виходить, а ти ще й допомогти нічим не можеш, то зрозуміло, що розчарування, вот, а що я там уже був, неінтересно. Хорошо, в мене зараз до вас, там питань вже як такових немає, і я хотів з вами зараз позмагатися. От я худий, 88, 66, 88, ось, а ви призер... А я 80, я теж не... Да? Да. Ну, в нас ріст різний. Да. Я приготував для вас два завдання, і я думаю, що ви приготували для мене два таких якихось силових. І зараз побачимо, хто крутіше, худий, сухий, який не ходить в зал, чи людина, яка 48 років, 40, скільки років ви? 48, здається, я у вас дивився Facebook на сторінці. 48, здається, років займається професійно спортом. Так, готові? Да. Я вас попрошу зараз підійти до телевізора. Так, ми будемо працювати ось цю камеру. Давайте спробуйте, дайте мені будь-яке фізичне завдання, будь-яке. От що там, не знаю, там походити на руках, там віджатися, щось там присісти на одній нозі, ну, я не знаю. Давай. Можна сюди ставати? Давайте сюди. Такое так, простеньке щось. Да. Так, ага, ми тут... Садимся, да? Так, садимся. Ставим руки сюда. Так. Ага, ого. І стати отак от на руках. Хорошо, я готовий. Так. Давай, Жені, зараз... я в тебе вірю. Тож... Ну, посмотрим. Значить, вот так от. Поставити руки. Хоча б 20 сантиметрів ноги наверх. І піднятися на руках, да? Ну, уголок треба держати. Папу, Женя! Знімай! Ну, это... Ладно, близько. Так, добре, в мене також до вас завдання. Зараз я вам розкажу. Ін, можеш нам допомогти? Так, да, звичайно. В нас є, значить, наліпучка, і буває таке, що нам треба зараз повернути спиною, і Інна нам на спину, між лопатками, наліпить стікер, і нам треба його зняти. Знаєте, буває таке, захотілося почухати спину. Ну, любою рукою, так? Да? Так, да, ну, як не завгодно. З одною рукою. Хорошо, так, давайте. Так, можна, хто так? Швидше, так? Да? Так. Так, раз. Давай, раз, і чекайте, буде два зараз. І два. Так, готові? Все, знімаємо. Давайте, три, чотири. І у вас вийшло. Я думав, що у вас не вийде. Ладно, у нас є такі, два, що... Два-один. Хватить. От я не можу руку завести, у мене такі мишці. Ну, у мене теж є чуть мишці, але я працюю над тим, щоб я був пластичним. Хорошо. Так, значить, один-один, тут два-один на користь поки що спортсмена. Давайте ще одне мені завдання, в мене ще одне до вас є. Давай. Що завгодно. Я вже це. Я майже відірвався, до речі, від підлоги. Ну, якщо потренуватися, то все вийде. Хорошо, і ще одне. Там не знаю, на одній руці віджатись, постояти на руках може. Я маю в секунду постою, напевно. Ну, смотря як. Ага. Ще що? На руках, смотря як постояти. Ага. Хорошо, що що, на руках? Да. Давайте трошки ближче підійдіть сюди. Ось. Давайте я вам покажу як. Що, почекайте, почекайте, у вас апаратура, ти скажуть мені тут вушко, ага. Що ні. Да, а на одній руці зможете віджатися? Так. Да, давайте тоді на одній руці, я теж спробую зараз. Так. Давайте. Так, і... Круто. А зараз я. А зараз я. Так. А ну. Так. Ноги в сторону. Сторону. Надо поставить, ага, одну, сторону. Да, да, чтобы опора была, потому что на одну сторону так, будет. Так, и... Поехали. Ну, на дело тренировок. Сколько вам років? Ну, уже под 60. Під 60? Да. Женечка, скільки тобі? Нагадай, будь ласка, цифру. 37 годиков мені. От і все, друзі, що робить спорт? І ще одне завдання до вас. Уявіть собі, що ми зійшли, пішли, поки що 3-1 на вашу користь. Уявіть собі, що ми прийшли десь кудись на пікнік, тут повна банка води, ось, нічого немає як достати, а треба достати помідор. Ну, дівчина просить, знаєте? Да. І треба отак засунути руку. І достати помідор. Ну, тут сили не надо. Да, сили не надо, ну,
Так, от так ж. І... Ні, не навіть. Ну, ну добре, сунуть я ще. Ну, Олександре. Ні-ні, я потім не висунув взагалі. Все, я зрозумів. Чуть-чуть. Ну, 3-2 на користь ходи. Тут треба Ілібанк. На користь спортсменів, так. Да. Ході програли, однак це, як мінімум, знаєте, це дійсно спортивним треба бути, так? Я впевнений, що спорт – це здоров'я. Да, що спорт – це здоров'я. І я думаю, що так от на прощання нашим телеглядачам, які... запустили себе за цей карантин, які не можуть справитися зі своїми емоціями, щось гарне побажати ось в ту камеру. Ну що, я желаю тільки здоров'я вам, огромное, в связи з цим коронавірусом, не нужно його бояться, нужно підтримувати хороший імунітет, займатися спортом. Очень жаль, что закрыли, конечно, залы, и немножко иммунитет падает в связи с этим. Ну, люди где-то на улицах занимаются. Правильно питаться, потому что это единое целое, не только спортом заниматься. Правильно питаться, заниматься грамотной физической нагрузкой, небольшой, не нужно куда-то какие-то результаты. Ну и... в связи с этим всегда быть жизнерадостным и веселым. Хорошо. Дякую вам. З нами був Олександр Бабаєв. Це тренер, майстер спорту зі стрибків у воду та призер чемпіонатів по бодібілдингу. Ну і ми повернемось після чого він. Що там у нас наступне? Після території жінок, дорогі друзі. Просто зараз ви дізнаєтесь, що робити, якщо досягли поставлених цілей. Здравствуйте. Очень сложный, актуальный и достаточно болезненный вопрос. Что делать, если не достиг поставленных целей? Ну, первое, давайте определимся, что такое цель. Ведь очень часто мы путаем цель с конечным результатом. А цель – это желание, это мотив. Что я хочу иметь в результате? И здесь ключевое слово – «хочу». А действительно ли вы хотели добиться того, что запланировали? Чаще всего все наши цели формируются от синдрома сверхценного, от социальных ожиданий. Если у меня будет машина, я буду счастлив. Если у меня будет карьера, я молодец. И нам кажется, что наше счастье зависит от достижения цели. На самом деле есть мифическая и утопическая схема формирования уверенности в себе. Поставь перед собой цель, действуй, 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 настойчиво, терпеливо, стремись. Вот прям терпи и дисциплинируй себя, и тогда ты получишь победу, достижение, результат, и тогда ты будешь уверен в себе. Схема не работает. У нас могут быть огромное количество побед и результатов, но уверенности в себе и претензия к себе, и требования высокие продолжают у нас быть и нас мучить. Но вот если мы в себе уверены, это говорит о том, что мы всегда знаем, что мы хотим, и самое главное, у нас высокий уровень волевого усилия. То есть захотели и сделали. Поэтому, если у вас есть свои личные стойкие желания, не навязаны обществом, не навязаны социумом, и у вас не подавлена воля, то любая цель будет достижима. Главное помнить цель. Хочу ли я действительно это иметь в результате? А если хотите, действуйте. Но вдруг не достигли, не переживайте. Может быть, не очень сильно и хотели. Ну що ж, друзі, ми рухаємося далі. Хочемо вам розповісти, що було цікавого в цей день, окрім Олімпійських ігор, так які відбулися вперше цього дня в 1900 далекому році. Хочу вам розповісти, що в 1858 році вперше заграв марш
Мендельсона на одній із королівських весіль. Тому, друзі, сьогодні хочемо поговорити трішки про весілля, адже початок року багато хто, можливо, і планує вже своє весіллячко, тому, в принципі, для вас ця інформація, напевне, буде цікава. Хочу вам розповісти все ж таки кількість зареєстрованих в Україні шлюбів за час дії карантину в 2020 році зменшилося майже на третину порівняно з 2019. А все чому? Звичайно, через пандемію коронавірусу. Про це пише Радіо Свобода за даними Міністерства юстиції. І вони пишуть про те, що у період з 12 березня по 10 жовтня 2019 року кількість саме складених актових записів про шлюб складала майже 146 тисяч саме ось зареєстрованих шлюбів. А в цей період 2020-го лише майже 108 тисяч. Тобто така нічогенька статистика. Тобто реально на третину менше весіль було. З березня по жовтень. Ну, це майже рік. Майже рік, так. Тобто ви зрозуміли, на третину менше. Зрозуміло. Тобто, в принципі, це і весільний сезон з березня по жовтень, розумієш? Тому дійсно на третину менше весіль. Це не знаю, чи через коронавірус, чи це через те, що просто молодята вирішили. Ще був високосний рік. Тобто, наші глядачі, взагалі люди теж звертають на такі традиції. Тому, в принципі, це нормально, мені здається. Є ще й хороша новина про те, що поменшало також і розлучень, друзі. В період з 12 березня по 10 жовтня 2019 року кількість складених актових записів про розірвання шлюбу склала більше 21 тисячі. В цей же період 2020-го майже цифра сягнула 17 тисяч. Тобто, також менше, десь приблизно на 15%. Ну, це гарна новина насправді, але мені здається, що це тільки початок. Знаєш, ніхто не хоче розводитись в карантин. Хто ж тобі стаканчик води до антибіотика принесе? Так, я також поговорю про весілля. У мене курйозна новина, яка не настільки серйозна, але насправді чоловік з Каліфорнії виконав абсолютно мрію абсолютно всіх чоловіків на планеті Земля і уособив її в собі. Адже в американському штаті Каліфорнія дві наречені вийшли заміж за одного чоловіка. Зазначається, що 35-річна Ванесса і Джиммі почали зустрічатись після закінчення школи. Через деякий час дівчина зізналась коханому, що вона бісексуалка, тобто що вона любить і чоловіків, і жінок. То пізніше через це пара познайомилась з дівчиною на ім'я Саммер, тобто літо, яку запросили жити разом. Ну, тобто вирішив чоловік запросити ще одну дівчину пожити до себе. У таких неординарних відстосунках молоді перебувають уже аж 6 років. Навесні минулого року молодий чоловік зробив обом дівчатам пропозицію руки і серця. Це дуже незвичайне весілля. Я вперше про таке чую і маю надію, що так і вони залишаться одним із тих, хто вирішив ось так жити. Мені хочеться більш традиційної. Да, в Сполучених Штатах заборонено не можна одружуватись на двох дівчатах, тому відбулась неофіційна весільна церемонія. На весілля прийшли друзі трійці і їх родичі, але далеко не всі. Адже, наприклад, церемонію проігнорували батьки Джиммі. Тобто вирішили вони, що це чоловіка, дуже нерозумно одружуватись на двох дівчатах. А ось батьки Саммер на весіллі були і зізнались, що дивляться на щасливу дочку, і вони після цього, як подивилися на це весілля, самі вирішили вступити в поліаморні стосунки. Тобто приєднати до себе якогось чоловіка або хлопця запросити в свою родину. Ось так, бачите, діти впливають на батьків. Ну що ж, хочеться побажати Джиммі як мінімум в 2 рази більше заробляти, дівчата, неважливо, яке в них сексуальна орієнтація, але все ж таки вони дівчата, які захочуть за собою. Які хочуть помаду, фен новий, так, і ще багато цікавих речей. А це дві помади, речей. Це два фена нових, ось. І дві тещі, так? Так. У чоловіка Джиммі. Ну що ж, є в цьому і плюси, так? Жені, які?
Скажи, будь ласка. Знаєш, багато чоловіків кажуть, що вони полігамні, да? Що вони не можуть прожити з однією тою ж самою людиною дуже, дуже багато років. Ну, ось. Ти теж підтримуєш цю думку? Ну, я так собі, ні. Якщо Тоня буде дивитись цей ефір, то ні. Тоня, тобі привіт. Ось, та ні. Але насправді, знаєш, а тут можна не зраджувати, якби спокійно одна жінка собі поїхала в якесь відрядження, так? А ти знаєш, що ти жінка, в тебе все одно вдова. Але потім помінялася. Не знаю, друзі, я вам так скажу, що давайте дотримуватись трішки наших таких правил. Я нікого нічому не звинувачую. Кожному, звичайно, своє до душі, так і до тіла, і взагалі. Але мені здається, що все ж таки варто будувати відносини на якихось таких, ну, я не знаю, як на сталих традиціях, так, коли жінка один і чоловік один. І тоді, коли ви пара, а то вже як вас троє, багато п'ятеро. Багато іноземців кажуть, що в нас, які приїжджають, коли одружуються і залишаються в Україні, вони кажуть, що в нас взагалі-то матріархат. От в країні. Я не повністю з цим згодна. Дівчата такі, що вони оце беруть родину в руки і все керують. Ні, іноземці так кажуть. Так, іноземці кажуть, тому що жінка, вона... але просто українська жінка, країни. Вона яка? Вона тендітна, вона ніжна, вона розкішна, але в той час вона подивиться за всіма своїми дітками, подивиться за своєю дорослою дитинкою. Тобто, ви розумієте, що на ній вся відповідальність. Але чоловіче, як це називається, чоловіче, коли чоловік... Его, когал, так, воно завжди залишається при чоловікові, тобто він завжди є цар, але просто біля нього жінка, вона така ніжна, тендітна і вміє керувати всім, і якщо вона захоче, до речі. Бо, в принципі, я б не погоджуюсь з тобою, що у нас матріархат, у нас, знаєш, і чоловіки при своїй владі, вже, і жінки при своїй владі. Це трошечки доводиш, тому що сперечаєшся з чоловіком. Ось, отак ви так і живемо, чоловіки, насправді. Ось, ну що ж, живемо і добра, і ваги наживаємо. Ось, саме так думають більшість, хто виходить зараз з коронакризи, ось, і стає на ваги. Але все ж таки в нас так, а що у вінничан? Ми вирішили вийти і спитати на вулицях нашого міста. Взагалі я постійно сиджу на правильному харчуванні, намагаюся не їсти після 6-ї години і ходжу на роботу, важко працюю. Тому у мене не з'явились зайві кілограми, але у знайомих дуже багато з'явилися. Тому так. Зайвих кілограм не з'явилося, але боротися спортом, займатися в будь-якому випадку, щоб підтримувати себе в формі. Я і так стараюсь харчуватися корисними продуктами. Так що. На що більше налягаєте? Можете розповісти там, наприклад? Овочі, м'ясо. Під час новорічних свят трошечки не появилися, а боротися, що спорт? Спорт, звичайно, тоді так. Будете підключити якийсь здоровий раціон харчування чи щось? Ні. Що буду їсти, то буду їсти. Просто буду багато ходити. Звичайно, появилися. Ну і буду боротися на стадіоні. На стадіоні? Да. Що саме будете робити на стадіоні? Різні вправи. На турніку б'ють, звичайно. Буду дивитися за здоров'ям. Набрала, не знаю, як буду боротися. Хай трошки потепліє, буду займатися городом. Нема часу для зайвих кілограмів, взагалі немає часу, багато роботи. І немає часу сидіти вдома, набирати ті кілограми. Да, планую, набрала, не скажу скільки. Набрала, ну і планую, якщо відкриється все, то піти на фітнес. Я ходжу на фітнес. Дуже давно, вже, мабуть, років три. Є якась улюблена вправа? Ну, не буду показувати. Віджимання. Уявляєте віджимання? Чи є воно? На фітнесі є, маю. Ага. А чи дієве воно? От ви вже ходите декілька років? Да. Для мене дієве. Я набираю, коли ходжу, ну, мінімум три, то дієве для мене. Тричі на тиждень виходить? Так, да, тричі на тиждень.
Далі продовжуємо, друзі. Як переконалися ми в цьому, що віночани все ж трішки набрали вагу, як її позбутися, ми нещодавно говорили з тренером, який завітав до нашої студії. Тому, хто пропустив, обов'язково заходьте на офіційний сайт «Світанок» та переглядайте нашого героя. Да, на Фейсбук-сторінку, на YouTube «Світанок ТВ», який зараз з'явився на телеекранах, все з нами пишіть, спілкуйтесь, ставте лайки, не ставте дизлайки, ставте нам питання, і ми будемо знати, що для вас важливіше, коли ми будемо готувати наступний ефір. Ну і, звичайно, як правильно спланувати та обрати дати для весілля у 2021 році, щоб шлюб був щасливий, розповідаємо далі. Шлюб під покровителем самобика буде міцним, гармонійним та сповненим взаємоповаги. Про це говорять астрологи, адже знаємо, що... Ось і заграв марш, як то кажуть. Так, сповненим взаємоповаги. Саме за астрологи кажуть нам про те, що в цьому році, 2021-му, шлюби будуть надто міцні. Тому, друзі, хто хотів, хто що думав, будь ласка, одружуйтеся, створюйте сім'ю. Одружитися. Весільному бізнесу потрібна допомога. Терміново. Ми розповідали, що на третину зменшилося 2020 рік так, на одруження, весіль, ніж у 2019-му. Тому от давайте працювати. Хочу розповісти, що відповідно до віри і традиції не прийнято організовувати одруження в пости в 2021 році, тому я хочу їх назвати для того, аби ви запам'ятали дати і вже розуміли, що саме у ті дні не можна одружуватись. Отож, відповідно, 15 березня по 1 травня – це Великий піст, далі у нас 28 червня по 11 липня – це Петрів піст, 14 серпня по 27 серпня – це Успенський піст, і з 28 листопада по 6 січня це Різдвяний піст. Тому оці дати ми розуміємо, що одружуватися не можна. Ну і звичайно, є у нас певні прикмети, забобони, хтось в них вірить, хтось не вірить, але потрібно до свого свята. Але знаєш, хочу сказати, свята... що ведучі навіть на час постів, тому що є такі конфесії, які не або навіть такі родини, які не слідкують за постом, то ведучі і всі весільні організатори слідкують за цими постами і роблять знижки навіть на цей час. Тому можна, якщо ви все ж таки вирішили, то можете знайти так і зробити. Я ще хотіла про забобони розповісти, так, про підрахунки, про прогнози. Тобто, насправді, варто спланувати цей день, тому що він ваший і особливий, і має принести вам тільки-тільки задоволення. Для тих, хто реально шукає в 2021-му цікавенькі дати, які б, я не знаю, нагадували про весілля, ви можете їх знайти, адже грудень, січень і лютий дають саме максимальну кількість чисел, з якими ви могли погратися і назавжди їх запам'ятати. Отож, відразу вам хочу розповісти, що 2.02.2021, так, це мається на увазі 2 лютого, ви вже можете забронювати собі дату. Да, у вас ще є цілий тиждень для того, щоб організувати весілля. Пам'ятна дата. Є ще 12.02, трішки більше часу. Не знаю, чи це буде понеділок, чи вівторок, на які дні припадають саме ці числа. Ну, все одно, це дуже гарна дата, щоб хоча б розписатися, святкувати можна і в суботу. Ось, так. Але для розпису, для того, щоб в тебе був в паспорті вже штамп цієї дати, то це реально запам'ятати легко. Бо знаєте, кажуть чоловіки, що вони не запам'ятовують ці дати, ніби воно їм не потрібно. От 12.02.2021, ну як не запам'ятати цю дату? Це буде простіше. Да. Да, нам є ще 21.02, тобто ви ще встигаєте. Ну і в грудні є також декілька дат, які будуть саме схожі на 2021. Це друге число 12 місяць і 12 число 12 місяць, тобто 12.12.2021. Дуже прикольна дата. Теж хороша дата, чому б і ні. Але, в принципі, це зимно, сніг, можливо, і не сніг, можливо, болото. Тому, друзі, вибирайте собі дату. Так, є ще 21 грудня 2021 року. Так, 21.12.2021. Прикольна також дата. Але єдине, що, знаєш, але ні, ми якраз в Різдвяний піст, ні, ми ще встигаємо. Ми ще встигаємо. Ми вже встигли, все вже. Наречені ще встигають, тому що Різдвяний піст розпочинається з 28 листопада по 6 січня. А ні, тоді не встигаємо. Все, зрозуміло. Грудень відпадає, друзі. Все, добре. Так от, дорогі друзі, ну що ж, неважливо, де ви будете святкувати, коли, в які дати. Головне, щоб у вас дійсно був щасливий шлюб. А рік ПК каже про те, що це буде дійсно стриманий і щасливий шлюб у всіх, хто розпишеться саме цього року. А
А далі будете думати, а куди ж відправитись саме відпочивати. І якщо кордони будуть закриті, то ви можете просто відкрити якийсь, знаєте, ефір ранкового шоу «Світанок» і передивитись будь-яку рубрику під кінець програми. В нас завжди ми кудись подорожуємо. І сьогодні ми будемо подорожувати у Люксембург. Варто побувати. Якщо ви шукаєте стильне європейське свято, то ми знаємо місце, де варто побувати. Це королівський напрямок, багатий історією, мистецтвом та культурою. Це також друга найбагатша країна у світі. Ми говоримо про одне з найбезпечніших міст у світі – місто Люксембург. Столиця країни є чудовим прикладом поєднання стародавнього і новітнього, природного і рукотворного. Побудований у середні віки, центр міста рясніє невеликими старими будівлями та залишками середньовічного минулого, а посеред міста протікає річка, оточена зеленню. Однак у інших частинах міста, наприклад, у фінансовому центрі Кірхберг, є скляні хмарочоси та широкі проспекти. Місто є культурним серцем країни, названим на її честь, і тут розміщено багато музеїв, художніх галерей, барів та ресторанів. Не забудьте повечеряти у вишуканому стилі у ресторанах міжнародного рівня. Гастрономія тут найкраща. Понад десяток ресторанів мають зірки Мішлен. А у Люксембурзі найбільша кількість зіркових ресторанів на одного жителя. І не забудьте відвідати Люксембурзький палац – будинок великого герцога Анрі, глави держави. Замок є відображенням захоплюючої історії країни і дає змогу побачити королівський стиль життя Люксембурга. Жителі Люксембурга напрочуд спокійні, доброзичливі, товариські та володіють трьома мовами. Офіційною мовою країни є люксембурзька мова, але також всі володіють французькою та німецькою мовами, поза як країна межує з Францією на сході та Німеччиною на заході. Неофіційно більшість також розмовляють англійською мовою, тому люди з усього світу можуть приїхати до цього королівського міста і почуватися як удома. Ощадливість багатьма мешканцями міста не сприймається. Тому тут ідеальне місце, щоб відчути життя на найвищому рівні і ні в чому себе не обмежувати. Європейська столиця, місто Люксембург, звісно, приваблює велику кількість міжнародних брендів. Тож не варто дивуватися тому, що у столиці Великого Герцогства стільки ж елітних магазинів, як у Брюсселі, і набагато більше, ніж в Амстердамі чи у Антверпені. Більшість престижних брендів високої моди, шкіряних виробів, годинників та ювелірних виробів розташовані у верхній частині міста на вулиці Філіпа ІІ. Ця чарівна пішохідна зона є ідеальним місцем для багатьох дизайнерських колекцій. Розкішні речі добре представлені у Великому Герцогстві, і якість їх просто вражає. Люксембург наразі вважається міжнародним торговим центром на тому ж рівні, що і багато більші та відоміші міста. Місто Люксембург є першокласним місцем, яке не можна пропустити і де варто побувати. Варто побувати. Ну що ж, дорогі друзі, сподіваємось, що ви будете подорожувати, що кордони якомога швидше відкриють абсолютно всі країни, і ми зможемо відвідати і будемо мати таку фінансову можливість дійсно інші країни. Тому що, знаєте, відкриваєте країну нову, це наче читаєте нову книгу. Ну що ж, дорогі друзі, зараз сьогодні ми говоримо про трошечки про весілля. Напевно, зараз перейдемо про сімейні цінності, ще про щось, тому що саме сьогодні, але багато років тому, Марш Мендельсон заграв вперше на королівському весіллі, після цього він став справжнім весільним маршем. Ось, а потім починається сімейне життя, хтось головний, ми споримо, Інна каже, що ні, все ж таки чоловік, я кажу, ні, все ж таки в нас матріархат, але чоловіки з цим змагаються. Ось, але багато хто все ж таки думає, що має бути рівноправ'я. І так придумала Інді Мелінг з Нідерландів, яка вважає, що гендерна нерівність в картах – це кричуща несправедливість. Ну, про карти не знаю, типу, а да. Що з картами не так? Так от, я тобі скажу, бо йде валет,
потім трошки старша дама, а потім король, і король старший за даму. То вона придумала нейтральну з гендерної точки зору колоду карт, у якої відпадає потреба в королях, дамах і валетах. На її думку, я тобі розкажу, просто король, даму і валет. Вона замінила. На що замінила, розкажу тобі. На її думку, ієрархія зв'язана на статеві приналежності персонажів до колоди. І вона давно застаріла з гендерної точки зору. Так от, знаєш, що король реально ж важливіше за даму. Ну, реально, правда ж? Король зверху б'є даму, да? Король б'є даму, да? Так от, король не може бути важливіше дами. І тому замість звичного набору карт вона вирішила використовувати замість валета дами і короля цю бронзу, срібло і золото. Тобто вона таки назвала свою систему GSB, тобто Gold, Silver і Bronze. А я єдине перепитаю тебе, тобто дама все ж б'є валета? Дама б'є валета, але король потім б'є даму. Ні, ти ж короля немає, наче. Ти ж говориш. Ну, все, зараз немає вже ні дами, ні валета, ні короля. Тобто є просто три метали, да? Золото, срібло та бронза. Так от, спочатку Інді розробила всі ці карти для родичів. І вони дуже сильно всім сподобались, тому що реально вже дуже незвично стала грати. Вона побачила, що на них є попит, і потім роздрукувала аж 1500 карт, і всі розпродала через інтернет, тому що всім абсолютно захотілося зіграти саме оцю незвичну колоду. Ці карти дійшли також до глави голландської асоціації Бриджу Беріт ван Добенбург, і вона похвалила Інді за ініціативу, однак сказала, що швидко впровадити ці карти в професійний спорт неможливо буде, тому що людям потрібно буде це спочатку показати і провести опитування. Що сказала Інді? Вона сказала, що якщо у нас є така ієрархія, де король стоїть вище королеви, то ця тонка нерівність відіграє вже свою роль у повсякденному житті. І просто це ще один спосіб сказати, що привіт, королі, важливіше за дам. Ось, а тепер це все буде не так. І вона вирішила це все донести абсолютно всьому світу. А ти як вважаєш, королі важливіше за дам чи дами за королів? Я вважаю, що важливіше все-таки рівність. Не важливо ти чоловік, тобто, щоб... чи ти жінка. Якщо ти десь в певному моменті краще розумієш ту чи іншу тему, то я віддаю тобі, як то кажуть, приз. Тобто а в картах може так і бути. Хочеш там король б'є даму, хочеш даму короля, хочеш тільки валет короля побити не може. Але це ж гра, тобто, друзі, це ж не обов'язково якісь певні стереотипи, за якими закріплюється так все наше життя. Це просто гра. Молодець Інді, що вигадала такий так варіант. В принципі, він теж непоганий, тому якщо вони потраплять вже десь у ринки чи магазини і дозволять ними користуватися в попиті, то, напевно, я теж би придбала собі таку колоду. А чому б і ні? Зіграти так разом. Добре, без проблем. Ти можеш просто заліпити собі карти, наклеїти щось на всі валети королі і дами, щось просто там таке ж саме золото, срібло і бронзу. Ось, ну що ж, дорогі друзі, головне, щоб у вас в родині була рівність і ви слухали одне одного, щоб у вас і діти прислухались до вас, і ви прислухались до дітей, тому що зараз підлітки розвиваються просто з неймовірною швидкістю завдяки сучасним технологіям. Так от, бажаємо вам, щоб ви слухали одне одного, щоб ви були щасливі і завтра зранку знову вмикали ранкове шоу «Світанок». Гарного вам понеділка, бережіть себе і до зустрічі вже завтра. Па-па!